Київ вголос. Голос. Інформаційно-комунікаційна платформа Київ ЕФМ та телеканалу Київ. Київ вголос. голос. з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ 10.30 у нашому місті, і це час розпочинати програму Київ голос це саме та програма, де ми спілкуємося разом з депутатами Київради з головами районів, і вони відповідають на найважливіші питання, які стосуються якраз мешканців безпосередньо. Перед тим як Діма представить гостя сьогоднішнього ефіру. Я нагадаю, що у нас є номер нашого вайбера. Це 098 009 98 98. І туди ви можете надсилати свої повідомлення. Обов'язково ну або телефонувати так. Само можете телефонувати на наш студійний вайбер. Отже, давайте розпочинати. Отже, Сергій Павловський, голова Святошинської районної в місті Києві, державної адміністрації завжди подобається. У це голова Святошинської районної в місті Києві, а, да і промотую, звісно, людину як найсильнішого рукостискача у світі. Заїло дімі заїло настільки сильного рукостискання. Я в житті не бачив. Думаю, можна в подавати подаватись на якісь змагання. Ви були на якихось подібних змагань. Аннях там силових, наприклад, доброго зармреслингу не було, але треба зимитися. Треба в районі відкрити якийсь гурток або якесь направлення цього саме спорту. Абсолютно, абсолютно. Ну що ж, давайте давайте про ситуацію в районі. Ну і саме як, як ми любимо цитувати нашого мера, готуємося до землі. Як ми готуємося до зими, і як ваш район готується до зими? Хочу відповідально заявити, що наш район повністю готовий до зими. Вчора була у нас нарада, і, до речі, вечором ми вже могли це, це спостерігати, як працюють наші комунальні служби. У нас 100% готові і комунальне підприємство управління зелених насаджень, і ШЕУ, і наша керуюча компанія по обслуговуванню житлово комунального фонду. Всі готові. Сіль, пісок, вся техніка, шансовий інструмент, все є. І люди позитивно налаштовані на. Будь-які випробування, які будуть у нас перед нами стояти. І переконує, що район впорається з цим і буде чистим, і не буде ніякої ожередиці, незважаючи ні на що. Колись Віталій Кличко кілька років тому їздив особисто машиною і слідкував вночі, як працюють комунальні служби. І декількох комунальників зловив на тому, що вони просто лопати покидали і сиділи, курили. І там, от навіть на відео було цікаве дуже відео, де Кличко їх критикував, каже, вам що зарплат не вистачає або ще щось. Я до чого це все веду? До того, що чи є якась пропрацьовується комунікація, можливо, з місцевими мешканцями, можливо, з комунальними місцями обов'язково на питання там, я не знаю, під час снігопаду. Прибрати автівки, розуміючи, що комунальникам треба розчищати сніг? Можливо, комунальники будуть роздавати якісь інформаційні листівки? Я, до речі, неодноразово бачив листівки, клеють або просто прикладають на лобове скло автівок. У випадку сніг, будь ласка, приберіть звідси автомобіль. Чи буде така інформаційна кампанія проводитись, щоб і люди розуміли, і комунальники знали, що робити? Вона постійно проводиться, навіть організовується рух по іншому в наших там маленьких вулицях для того, щоб комунальникам було простіше прибирати е, сніг, і в принципі машини мають стояти в спеціально визначених для цього місцях. До речі, літом ми робили акцію. Приїжджала Київ і штрафували тих водіїв, які заїжджали на зелену зону. Це пов'язано до речі з тим, що ми активно прибираємо зараз шини в нашому районі. І е, хочу вам відповідально заявити, що керуюча компанія по обслуговуванням житлового фонду прибрала своєї території абсолютно всі шини. В нашому районі. І, але, на жаль, він знову з'являється, тому що зараз сезон зміни покришок. І всього прибрали більше 47 тисяч шин керуюча компанія. І, але залишилися ще ОСББ, ЖБК і інші. Форми власниці будинків, тому з ними ми проводимо роботу. Наш відділ контролю за благоустроєм, з ними проводить зараз роботу, що вони також їх прибирали. Я думаю, що до кінця року ми впораємося з цим завданням. Але водії не розуміють, що прибрали шини, значить, це просто зелена територія, а не а не парковка, стоянка. Тому це питання з ними обговорюється завжди і завжди наголошується на тому, що є спеціально визначені місця для паркування автомобілів. Ну звісно, пропрацьовуються ці завдання, викликаються евакуатори, в разі, якщо водії. Не не дослухаються до наших е, прохань, тому що це прохання не особисті адміністрації, а це прохання всі, всіх жителів району, щоб район був чистим і мав змогу всі виконувати свої функціональні обов'язки. Філософське питання: чому з першим снігом у Києві завжди перший сніг і завжди транспортний колапс? Ваша думка найголовніша проблема транспортна на дорогах в столиці. Ну, це залежить, мабуть, від, від багатьох факторів. Я думаю, що це і обережність водіїв у зв'язку з тим, що не всі ще замінили гуму на зимову. Я думаю, ще багатої нюансів. Це виїзд комунальної техніки, додаткової, яка стоїть на певних позиціях, певних локаціях, з яких, якщо трапляється якась нестандартна ситуація, або понижується температура, або Починається великий снігопад, щоб Вони могли оперативно реагувати на розчистку доріг. Ну і інші фактори, які також впливають, так само ускладнюється рух, мабуть, перевізників Тож Такому ж форматі тому і колапс відбувається, але я думаю, що вчора я такого колапсу не відчув. Може я не там їхав, хоча в районі начебто все було спокійно. Ну напевно, в центрі в центрі була катастрофа. Це точно. Ну давайте до більш до деталей району. Все ж таки, з такого міського масштабу перейдемо до району, до спортивної інфраструктури. Постійно всіх цікавить. От нас тільки но надійшло два повідомлення вже на Viber про спортивну інфраструктуру, про кількість майданчиків спортивних у районі. Ні, ну і в залі стат навіть розвитку. зокрема адреси написали. Втім, ми потім їх слухали наприкінці ефіру. Да. да, стан розвитку спортивної інфраструктури Святошинського району. Як ви можете її охарактеризувати? Я вважаю, що в стожицькому районі дуже потужна спортивна інфраструктура. У нас є чудовий стадіон Темп. На ньому дуже багато гуртків відкрито, в тому числі і ми відкрили в цьому році картин-трасу. В ЦСПК спорт для всіх раніше. Це був також гурток, на якому займалося максимум двадцять дітей. Причому вони займалися там до го до 5-го заняття, тому що потім ставало нецікаво. Була одна машина, і це було у дворі, скажімо, буди, житлових будинків зараз. Це відбувається на окремій трасі, протяжність якої 200 метрів. Ми також купили нові картинки, і діти мають змогу повністю по трасі проїхатися вже відчути себе спортсменом. Зараз на гурток ходить 60 дітей, але там ще, може, не до кінця воно все працює як потрібно. Ми над цим працюємо над удосконаленням, і воно буде працювати в потужному режимі. Навіть там мурал дуже цікавий намалювали. До речі, цей мурал проголосували за нього самі жителі на день фізичного виховання та спорту. У нас була про така акція. Ми намалювали декілька малюнків в муралі, і люди обирали шляхом наклеювання наклеєк на той чи інший малюнок, який їм більше подобався. Цей мурал уже вчора можна було дивитися в закінченому вигляді на одній зі стінок стадіону Темп. Воно дуже пристойно виглядає. І у нас ще є дуже багато цікавих ідей в розвитку нашого стадіону. Тим більше у нас є чотири дюсиша. В одній з, з них ми в цьому році відкрили новий напрямок це греко-римську боротьбу. І е, забрали е, приміщення, яке здавалося в оренду під власні потреби на Тулузі-4. Там зараз буде на наступному році закладена реконструкція. В цьому приміщенні будуть проводити свої змагання і свої заняття діти, які навчатися в греко-римській боротьбі. І Також там буде базуватися одна з футбольних команд нашої. У США 26 і тренуватися вони будуть на стадіоні, який також ми заклали наступний рік на реконструкцію в еколіцеї. Це поряд знаходиться на вулиці Тулузи. Тому спорт в нашому районі розвивається максимально. Відкрили також спортивний зал Авіатор на Підлісній, там вже пройшли серйозні змагання, всеукраїнські. Тому зараз також ми цьому приділяємо велику увагу. Я правильно розумію, що це все комунальне. Абсолютно. Тобто, це на безоплатній основі чи на якісь перепустки? Основі. Безоплатна основа. Комунальні, Чи треба можуть... картку кияна демонструвати? Чи картку виході. місцевого? <ріху> ну, Щоб, наприклад, потрібно... оболонці до вас не їздили. <ріху> Ні, потрібно <ріху> просто демонструвати бажання працювати над собою. Якщо у дитини є бажання працювати над собою, і ми знаємо, що ця дитина хоче ходити і займатися спортом, без проблем. Вона може обрати будь-який вид спорту, який є в наших ДЮСШ або в наших ЦСПК. До речі, там дуже розгалужені можливості, і, в принципі, на будь-який смак, на будь-який зріст, на будь-яку вагу, на будь-яке бажання можна все це обрати і розвивати в собі чи той чи інший вид спорту хочеться уточнити, чи можна жителям інших районів все ж таки приїжджати, чи запрошуєте ви, жителів інших районів приїжджати до ваших комунальних спортивних закладів і брати участь і у змаганнях, і у тренуваннях? Запрошуємо абсолютно всіх. Ніхто не запитує, в якому районі ця людина або дитина проживає? Ніякої немає розділу ані на віросповідання, ані на якісь інші моменти. Тому всіх запрошуємо, хто бажає працювати над собою і робити Україну сильнішою і Первіше ну пишуть нам на студійний вайбер, як ми і обіцяли, цитуємо. Доброго ранку, радіо Київ, питання до гостя. Перше, коли буде ходити швидкісний трамвай по вулиці Симиренка? Якщо ви чогось, якщо це не у вашій компетенції, ви, звісно, не маєте відповідати абсолютно. Чи буде ремонтуватися ділянка окружної дороги в районі вулиці Трублаїні? Не знаю, чи правильно написано вулиця. вулиця. Да, не знаю такої вулиці. На жаль, чи є якісь чи є у вас якась інформація з цього приводу? Інформація є абсолютна з приводу швидкісного трамваю. Дійсно, там відкрилася ще одна нова станція. Вона вже майже ну вона, вона закінчена, відкрилася і зараз працюють, йдуть роботи на відновлення цієї гілки і далі. Тому ми в адміністрації в цьому не приймає участі, але чітко можу заявити, що роботи тривають і все буде працювати. Чи можна включити в програму озеленення міста Києва з ініціативи мера кличка ділянку від вулиці Симиренка до храма живоносного джерела? Також не знаю наскільки це у вашій компетенції. Це південна борщівка, це, це, південна південна борщагівка. Це південна борщагівка, кільцева дорога. 5А, Звісно, там можна включити, і ми над цим постійно працюємо. До речі, Сатошинський район є, мабуть, одним з найзеленіших районів міста Києва. У нас 200... 22 тисячі дерев, 30 тисяч кущів, з якими доглядає управління зелених насаджень, і ми постійно намагаємося його максимально прикладати зусилля для його озеленення. Наприклад, нещодавно ми з районною асоціацією старшокласників висадили сквер з 20 червоних дубів біля бібліотеки на Наромена Ролана. Три і е, максимально, максимально намагаємося прикладати зусилля для того, щоб його озеленити у сприні насаджень кожного дня доповідає про те, чим вони займаються, що вони. Озеленюють, які у них є плани? Звісно, до Семеренка також дійдуть руки, і вони також будуть це озеленювати. Це це питання буде піднято вже завтра. Дивіться, ще одна тема, яку хотіли з вами обговорити: це безпосередня комунікація з киянами, і тут якраз нам додають питання дуже багато є навіть однотипні трошки, але зокрема тут є питання про оновлення громадського транспорту у вашому районі. Ну мають це на увазі південна борщівка. Знову ж таки, продовжуючи тези чи є інформація про оновлення громадського транспорту? Знову ж таки, якщо це ваша компетенція. Ну, на жаль, це не моя компетенція, але це місто загалом вирішує, це місто, правильно? Загалом вирішує uh -huh. так, але я переконаний, що все це розвивається гармонійно і. Над цим працюють відповідні структури. Дякую. Отже, знову ж таки нагадаю номер нашого вайбера 098-009-98-98. У нас голова Сетовшинського району в гостях. Тому я певен є Районною районної держадні районної держадміністрації. Місті Києві, так, дякую. Давайте про комунікацію з каяном поговоримо. Як проходить комунікація? Як проходить комунікація плюс підтримка і. Взагалі, спілкування до речі, от вчора в рамках каналу Київ проходив форум взаємодія під час викликів, і якраз йшла мова про комунікацію між владою та киянами на місцях. Що з цього приводу ви скажете? Ну на жаль, карантин трішечки обмежив наше спілкування, і ми не можемо проводити особисті зустрічі, але ми постійно проводимо зустрічі з керівниками ОСНІВ ОСББ з асоціацією з ми дуже плідно співпрацюємо. До речі, окреме спасибі хочу сказати президенту цієї асоціації нашого району, тому що вона не стоїть ні на чому боці, не на адміністрації, не на боці там когось іншого. Вона стоїть на боці здорового глузду, і тому з нею можна завжди обговорити будь-які питання, які хвилюють нас, і вона повністю. Включається і повністю допомагає в реалізації будь-якого проекту, наприклад, з тими шинами, з прибиранням гаражів, які знаходяться у дворах, і з пошуком документів, з пошуком власників, ну і всього іншого, вона повністю нам допомагає. І в створенні нового ОСББ також ми з нею співпрацюємо. я думаю, що ці ця, ця співпраця дасть свої е, плоди з Осенами. Також повна співпраця. У нас відбувається тому ці наради в дуже стислому режимі на повітря, але вони відбуваються. Будь-які питання, які виникають у жителів, вони можуть також задати адміністрації будь-якому напрямку в письмовому вигляді або під час обходів, тому що обходи тривають майже кожного дня. Той чи інший. Той чи інший мікрорайон ми обходимо пішки з нашими структурними підрозділами для того, щоб виявляти певні недоліки, і вони ці недоліки могли в найкоротший термін відновити. Ще одне важливе питання знову ж таки. Я цитуючи форум, тому що там вчора були і представники влади, і, зокрема, громад, і йшла мова про те, щоб деякі важливі меседжі. Це навіть банально починаючи з вчити сортувати сміття, вчити, як ви до речі, кажете, мотивувати і пропагувати в хорошому сенсі цього слова спорт, залучати Це... студентів. До речі, і так. молодь молодь студентів, школярів і так далі. Яка комунікація і підтримка молоді безпосередньо в вашому районі? Е, у нас в районі є чотири приватних вузи. Вони навчають дітей на 80 спеціальностях, десь приблизно тому, що вони там освіти, є там вища освіта, я бакалаврат. Ми з ними співпрацюємо. Ми точно відійшли від того, щоб вони роздавали брошурки про свої вузи, в яких було написано, чим вони там займаються. Ми намагаємося зробити таку комунікацію, щоб представників вузів могли прийти до того чи іншого школяра в ту чи іншу школу і намагатися пояснити, чим вони займаються, показати наочно, провести якийсь тренінг, якісь цікаві заходи. І, от, наприклад, в Київській гімназії східних мов ми почали такий. Проект як Health Hub, в якому приходить інститут медичний інститут Київського міжнародного університету, проводить з ними певні там заходи, дізнається і рівень їхнього здоров'я. Ну, школяра дає певні рекомендації, і наступно школяр бачить, як це відбувається, тому що приходять студенти в білих халатах. Вони роблять певні з ними маніпуляції. Потім ці діти можуть мають змогу наступного дня потрапити в Київський міжнародний університет, і побачити, як там проходить навчання, що таке анатомічний клас, як працюють у них манікени, як вони з ними, як вони. Навчаються на клінічних базах Ого. в нашому районі. І е, ось така саме співпраця, вона, я думаю, дозволяє дитині в. Е, в, в в найкоротший термін зрозуміти, який вона хоче бути. Я дуже хотів би, щоб всі наші вузи і всі наші напрямки, це і ПТУ також стосується. Це і ювелірний коледж, який у нас є в районі, який також запрошує до себе на навчання, і кулінарний коледж. Ми намагаємося зробити максимальні можливості, максимально донести до наших школярів, що, ми, що є багато спеціальностей, дуже цікавих спеціальності, і вони можуть самі спробувати у своєму дев'ятому або 11-му класі, залежності від того, на якому рівні вони хочуть покинути школу і піти навчатися спеціально спеціальній освіті, щоб вони могли також. Зробити свій вибір правильний і знову і не помилитися в цьому, слухайте. Це справді дуже цікаво, особливо цікаво. Це в контексті того, що у нас постійно на державному рівні нам кажуть, що у нас дуже багато людей з вищою освітою і нам не вистачає конче, не вистачає людей зі спеціальною освітою профтехосвітою, яку яку раніше, принаймні, так принизливо називали ПТУшники. Оце все утім, розвиток от ви сказали про ювелірний коледж. Які ще ви можете назвати? Можливо, є якісь ще які залучають. Ають молодь до все ж таки до речі, суперплідної праці дуже важливої, дуже необхідної на нашій країні, тому що нам не потрібна така кількість економістів і юристів, як випускаючи. Навіть айтішників все ж таки нам потрібні люди, які працюють своїми руками. Всі спеціальності, які є в наших коледжах, вони надзвичайно потрібні нашій державі. Навіть ми зараз розробляємо проект з спільно з нашим підприємством Антонов. Сергій Андрійович Бичков, керівник цього підприємства, дуже особисто цим процесом цікавиться. Ми зараз хочемо зробити, щоб наші ПТУ. Або коледжі вони могли готувати ті, ті спеціальності під, під замовлення нашого великого заводу, заводу мабуть, ну, найбільшого в Україні, в Європі по побудуванню літаків, і е, їм потрібні певні спеціальності. Вони навіть готу йдуть на те, що вони беруть цих дітей до себе на завод. І вони там прямо проходять деякі пари, деякі навички вони отримують. Тобто практику. отримують. Практику так і вони отримують певні сертифікати про те, що вони стали майстрами якогось рівня е, саме з якогось виду, наприклад, заклопочники. Або ще хтось І потім ходить, отримують там... можливість працевлаштуватися Абсолютно. безпосередньо І на І завод. найкращих, найкращих завод Антонова взагалі хоче у них є співпраця з НАУ, нашим університетом, куди вони маю, готові проплатити навчання для того, щоб ця дитина потім прийшла до них ціль... цільове навчання, щоб дитина прийшла до них потім працювати після отримання вже професії. Це по факту є інвестиція, інвестиція у майбутнє у майбутнє в своїх же людей, в своїх же громадян. Так але далеко не кожен район може похвалитися. Такими потужностями, територіями, як, наприклад, ви от сказали, Науз, зокрема, університет, Завод Антонова, це ж все в районі Святошинському. Да, як... можна сказати, вам Чим... пощастило. дуже Вам сильно. пощастило це. По перше, а по-друге, як залучати до До, ну я не знаю, ну знову ж таки, у мене крутиться слово пропаганда, але воно в хорошому сенсі. Як залучати людей з інших районів? Як ви це бачите? Зрозумієш, це не ваша компетенція, але як ви бачите, Київ весь об'єднати? Ну, ми, ми над цим постійно працюємо. В принципі, у нас немає жодних обмежень. Ми в наших коледжах навчаються діти з інших районів, так само як і мають можливості прийти в наші вузи на 80 спеціальностей, спеціалістів. Також діти з інших районів, з усієї України, навіть з інших держав люди приїжджають, І Ми також проводимо певні тренінги і майстер класи для того, щоб вони знали куку. Куди рухатися? Ми бажаємо вам всього найкращого. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що Сергій Павловський, голова Святошинської районної держадміністрації, був у нашій студії. Говорили ми про все, що відбувається у районі, про спортивну інфраструктуру, і навіть про залучення ВНЗ і школярів до нового до свого розвитку і до інвестицій у майбутнє, як ми тут і підсумували. Ну і якщо звісно бажаєте дізнатися щось більше, пишіть на наш тоді не вайбер. Ми скомунікуємо напряму з паном Сергієм. Надійшлимо йому ці питання. Можливо, саме ваше питання буде вирішено. 098 009 98 98. Дякую дуже усім залишайтесь з Києвом. Далі ми тримаємо вас в інформаційній темі дня.